У нас відбулася також цієї ночі ракетна атака по Україні. На щастя, абсолютно більшість цих ракет і дронів, бо шахеди також летіли, вдалося знищити нашим повітряним силам, але атака була доволі таки масштабною і комбінованою. Росіяни піднімали, зокрема, в повітря свої стратегічні бомбардувальники Ту-95, і з них, з цих бомбардувальників, запускали крилаті ракети по Україні. Зокрема, 4 таких стратегічних бомбардувальники піднялися в повітря посеред ночі, вже після півночі, з російського аеродрому Оленя, а приблизно о 3-й ночі, 2:55, як повідомляють наші повітряні сили, відбулися вже запуски крилатих ракет. Ну, переважно із цих тушок запускають ракети Х-101, Х-555, це основна їхня зброя, і ці ракети летіли через Україну, навіть у західному напрямку, у бік Хмельницької області. Зокрема, повітряну тривогу, ракетну небезпеку в зв'язку з цими запусками оголошували у Полтавській, Сумській, Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій областях, а потім сигнал тривоги лунав і на Вінниччині, і в Хмельницькій області. Ми зараз бачимо мапу, де видно траєкторію прольоту і ракет, і шахедів через Україну, адже ракети червоним кольором позначені, ці маршрути і ця траєкторія. Ми бачимо, що заходили вони приблизно, не приблизно, точно з північного сходу, через Сумську область летіли, і згодом через усю Україну, центральні регіони і на захід. І крім того, шахеди в великій кількості з кількох напрямків рухалися з півдня, з південного сходу, теж через центр країни і, знову ж таки, у бік Хмельниччини, у бік Старокостянтинова. Чому Хмельниччина? Ми бачимо, що фактично таким кінцевим пунктом призначення всіх цих дронів і ракет була саме Хмельницька область, район Старокостянтинова. Ну, ми тут можемо і без підказок особливих здогадатися. Розуміємо, що там розташована велика авіабаза, і росіяни постійно намагаються її дістати у різний спосіб. Очевидно, очікує ворог, що саме там будуть базуватися F-16, багатоцільові винищувачі, про які зараз дуже багато мови. Вже і з'являються кадри того, як Володимир Зеленський відвідує відповідні бази, де розташовані, де базуються ці літаки, де навчаються наші військові льотчики та інженери, які будуть працювати з F-16. Ну і бачимо, що ворог не припиняє такі посилені атаки по Старокостянтинівській авіабазі, оскільки вона найбільш була інфраструктурно розвинена ще із часів Радянського Союзу, згодом вже в часи незалежності України фактично основна така база для винищувальної військової авіації. Тому, знаючи це, росіяни постійно намагаються повторно завдавати ударів по району Старокостянтинова. Якщо ми повернемо, зараз я попрошу наших редакторів і режисерів повернути цю карту із маршрутами атак росіян ракетами, шахедами цієї ночі по Україні, то побачимо, що також ворог застосовував і балістичні ракети С-300 або ж С-400, доволі великій кількості. Йде мова про 8 таких ракет, і вони летіли по Харківщині. І це видно на карті. Харків-Чугуїв, два райони якраз ударів росіян саме балістикою, саме ракетами. Найімовірніше, скажімо так, саме, що це були ракети С-300, і про застосування таких ракет і наші повітряні сили повідомляють. Бачимо, ініціатива Monitor.ua так само позначає запуски цих ракет по Харківщині. Оці ракети, на жаль, перехопити не вдалося. Отже, якщо продовжувати оглядати звіт від наших повітряних сил, то шахеди вже після ракет полетіли у великій кількості, хоча, ймовірно, шахеди кількома хвилями росіяни запускали. Як правило, вони, ці дрони, їхні польоти і атаки передують запускам ракет. У цьому випадку було кілька хвиль. Наприклад, приблизно о 5-й ранку ще одна хвиля шахедів летіла курсом на Старокостянтинів. І вже 6:45 ранку стан ракетної небезпеки було оголошено на Харківщині. Ймовірно, якраз де мова про запуски ракет С-300. Отже, ми вже бачили щойно графіку від наших повітряних сил. І мова йде про те, що вдалося збити над Україною 7 крилатих ракет. Х-101, Х-555, 7 із 11. Росіяни
запустили 11 таких ракет, 7 із них вдалося знешкодити, збити, тобто 4 ракети перехопити не вдалося. І 32 шахеди, і 100% усіх дронів було знищено. І це просто такий неймовірний показник. Ми бачимо, що боротьба проти російських оцих дронів камікадзе, ударних дронів шахедів, от вона стає все ефективнішою з боку українських вогневих груп, зенітних підрозділів, які працюють кожної ночі для того, аби українці перебували у безпеці і шахеди їм не загрожували. Отже, 32 дрони збито, абсолютно усі шахеди, які росіяни запускали, знешкоджено, перехоплено цієї ночі. Це також означає як і високий показник знищення крилатих ракет над Україною цієї ночі, означає, що є боєприпаси вже у наших якраз протиповітряних сил, сил протиповітряної оборони. І ці боєприпаси, які були на доволі критичному рівні тривалий час до того, як Сполучені Штати ухвалили якраз рішення про оборонну допомогу для України, зараз ці запаси якраз ракет для систем ППО і інші засоби збиття повітряних цілей, вони поповнені. Ці запаси, їх стало більше, і ми бачимо результат. Ми бачимо збиття крилатих ракет у великій кількості і збиття шахедів у 100% фактично кількості над Україною. 7 із цих 32 дронів вдалося збити, зокрема, в Дніпропетровській області. Там якраз місцева влада повідомляє, місцева обласна військова адміністрація про те, що шахеди дуже активно летіли над Дніпропетровщиною, і в Криворізькому, Синельниківському, Павлоградському, Дніпровському районах було збито загалом 7 шахедів, але через падіння уламків в Дніпровському районі, зокрема, пошкоджено блок приватний будинок і лінію електропередач. Там дрон підбили, власне, якраз у тому районі, де мешкали люди. На щастя, люди не постраждали, але будинок зачепило. І також пам'ятаємо, що Нікопольщину постійно росіяни обстрілюють з артилерії, багатостраждальний район Дніпропетровської області, і Червоногригорівську громаду цього разу було обстріляно із артилерії от в районі Дніпра, в районі Нікополя. І також ворог запускає дрони камікадзе, не шахеди, а ймовірно якогось іншого типу по Нікополю, по Марганецькій громаді. Наслідки уточнюються, але кажуть, що людей не зачепило. Так повідомляють у Дніпропетровській ОВА. Знову ж таки, бачимо, що там дуже і дуже неспокійно, особливо, якщо це стосується району якраз Марганця, Нікополя, ось цих наших міст і навколишніх населених пунктів.